Доброго дня. Доброго дня. Пам'ятаєте, ми з вами спілкувались. Я вас всіх пам'ятаю. Доброго дня. Здравствуйте. Воювати все. Коли така підтримка, то... І піду я теж саме, візьму зброю, піду я. Почало трусити, почало тягнути лицо і... Лікаря вечір, водій вечір. Тяжко дивитись, да, на наших героїв, воїнів в такому стані з однієї сторони, але розуміємо, що і клуб, і в першу чергу батько його дає надію на нашу перемогу, що надію, що ми один за одного, що нашу націю не подолати, і ми разом допомагаємо, як йдемо пліч-опліч, допомагаємо друг другу. Я чекав цю зустріч, і знаєте, скільки себе пам'ятаю, скільки за футбол болію, я стільки, це саме, я тільки бачив їх по телебаченню, а так наживу побачив, у мене ноги затряслися. Чесне слово, я що є, то я кажу, того, що уживую побачив легенди. Спілкувалися, вони запитували, як самочуваться Віталія, як я тут знаходжуся, які условия. Я все їм розказав, все як то, що тут біля нас дуже-дуже приємне, що відносини до нас приємні. І за чого? За того, що вони знають, що ми з України. Ми з України, в Україні війна йде, так нас тут як із дітьми малими. Хочеться додому того, що як би то не було, тут добре, ну в Україні краще. Україна нам краще, тому що Україна – це своє рідне.